У маленькому приміщенні, окрім меблів, помістилися вишиті рушники, ікони, розмальовані тарілки, глиняний посуд і навіть піч. Особливе місце в українській світлиці займають ляльки-мотанки. Їх тут близько 300. Мирослава Гірняк, художниця і народна майстриня, впевнена, що елементи давнього українського побуту мають бути в кожній оселі. Тому й вирішила облаштувати кімнату-музей і розмістити не лише власні роботи, а й назбирані протягом довгого часу предмети народного побуту. При Радянському Союзі це все було забуто, все поховано в скрині гарно, і ікони поховали, рушники поховали. Тепер хоча б хоч якийсь куточок в хаті зробити для того, щоб подумати, що я українець. Так? І от в свято, наприклад, рушничок гарно повішати на крісло, на стіл, щоб відчути ту ауру і той настрій, які жили наші пращури. Найстаріша річ у світлиці – вишитий рушник, який прикрашає стіл. Йому близько 100 років. Рушник, як і деякі інші речі, пані Мирославі подарували. Люди віддають майстрині речі, бо знають, в світлиці вони будуть в належному стані ще багато років. Дуже гарно стилізовано повністю кімната під старовину. Це дійсно дуже багато титанічна робота, яку вклала власне ця людина. Приємно, що тернополянка Мирослава створила таку світлицю і побачив в інтернеті, зацікавився одразу, тому що людина пам'ятає колорит український, так, і відтворила його у власній оселі. Облаштувати кімнату майстрині допомагали чоловік та син. Показати світлицю Мирослава Гірняк готова усім, кому цікаво. Перед великими святами у світлиці жінка проводить безкоштовні тематичні майстер-класи для усіх охочих. Марта Жараваль, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.